Заповідник хімзаводу, де живуть близько 200 різних тварин, днями поповнився ще одним мешканцем. У пари бізонів народилося дитинча. Зараз на території ПХЗ близько десятка особин цього виду. Зоозону створили у 2001 році для того, щоб дослідити вплив виробництва на довкілля. Тварини у заповіднику ПХЗ – це щось на кшталт біоіндикаторів. За їхнім станом вивчають і контролюють екологічну ситуацію на підприємстві. Звірів збирали у різних зоопарках і заповідниках країни. Першими на територію хімзаводу завезли оленів, пізніше з'явилися коні, зайці і кабани. Все живут в мире и согласии. Самое главное, человек же на них не нападает, и они на него не нападают. Видишь, мы приехали, еще хлеба дали, они наоборот еще приходят, да еще.